21 листопада 2013-го на столичний Майдан Незалежності вийшло близько тисячі людей. Це зробили на знак протесту щодо відкладення угоди про асоціацію з ЄС. Між учасниками акції та силовиками сталися перші сутички. Наступного дня на протест вийшли і полтавці, зібралися біля обласної адміністрації. Коли вже пролилася кров, ви знаєте, я якось одразу так уявила, що це ж все могло бути в Полтаві. Ось моя дитина малює квіти на асфальті, і тут в цей час приходить спецназ, там так і влада, просто з розпорядженням влади, їй завдають якоїсь фізичної шкоди. Для мене це був такий поштовх. Основна маса людей була інтелігенти з вищою освітою, інженери, будівельники, лікарі, студенти. Не можна було передати цей душевний стан і мораль, який нас охоплював. І ми з великою радістю йшли сюди. Ми йшли сюди як не на революцію, а як на свято, що люди на кінець-то пробудилися. Уже 30 листопада на площу до Полтавської ОДА вийшло приблизно 800 людей із плакатами та прапорами України і Євросоюзу. Це реакція полтавців на розгін Євромайдану, який відбувся вночі у Києві. 4 грудня на площі встановили намет. Намет стояв на цьому місці, ми чергували в цьому наметі. Топили буржуйку, варили чай, пригощали усіх прохожих. Кожен день наприкінці Майдану, коли як виходила, то я співала молитву за Україну, цей такий якби духовний гімн України на музику Миколи Віталійовича Лисенка. І я йшла, і я знала, що я дійсно в цей час я молилась. Мітингувальники влаштовували пікети з вимогою до уряду відправити у відставку тодішнього президента Віктора Януковича. Виставили силовиків. Але я не назвала б їх силовиками, то були діти. У них навіть взуття зимового не було. Вони стояли в звичайних туфельках у 25-градусний мороз. І ми підходили до цих дітей і говорили: хлопці, яку б вам команду не надавали, ви наші сини. Не дивлячись на те, що зараз налаштовують силові структури проти народу. І дехто із них отак кивали головою і прикривали очі, що вони згодні із цим. Новий рік та Різдво мітингувальники зустріли на площі, зайняли частину приміщення облради. І мінявся настрій, оця тривога, вона якась наростала, і в мене в душі, так я бачила в цілому по оточуючим, що наростає. На Різдво я пам'ятаю, що ми колядували на Майдані. Ми стояли тут усі на центральному ході і хотіли вже хлопці ламати двері, заходити на центральний хід. Я на східцях там стояла і чую оклик: жінки, відійдіть, чоловіки, підтисніться. І кажу: ні, я не відійду нікуди. І потім хтось закликав бігти до дверей сесійної зали. Я побігла заразом з усіма. В сесійній залі там вже почали організовувати ми теж такі громадські заходи, політичною просвітою займатися, культурною просвітою, організовували концерти. 19 лютого також влаштовували протестні акції, перекривали рух в центрі міста, пікетували будівлі ОДА, СБУ та МВС. Охороняти приміщення обласної адміністрації тоді прибули 200 силовиків. Я підійшла, думаю, от зараз одного попрошу, щоб він зупинився. Я його зупиню. У мене жодних намірів, там в мене не було ніякої зброї. Він мене ударив цією ж дубинкою, цією ж поліцейською, тоді ще ж міліція. Ударив, я пам'ятаю, що я упала на сходинки і ще кілька оцих ось людей, цих спецназівців, вони бігли і вже мене лежачо били по спині. Основний неприємний випадок, який був вже наприкінці Майдану, це коли розганяли усіх. І ми розположилися прямо під кафе на вході, ковдри ще хтось там захватив, ліки розложили, тому що вже почали приводити то з розбитим носом, то з розбитим вухом, то з головою розбитою людей. І ми їм там надавали допомогу. До завершення події у Полтаві підійшли наприкінці лютого, коли Верховна Рада відсторонила від виконання обов'язків президента Віктора Януковича. 23 лютого полтавці почали розбирати барикади на площі. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.